Збитий російськими диверсантами літак та 49 загиблих українських військових. 5 років тому, 14 червня, авіакатастрофа сталася близько 1:00 неподалік Луганська. На борту українського Іл-76 було 9 членів екіпажу та військові з усієї України. Найбільше військових було з Дніпропетровської області – 32. У цій справі Віктору Назарову, тодішньому заступнику керівника антитерористичної операції, інкримінували службове недбальство, що й призвело до трагедії. Назарова засудили до 7 років позбавлення волі. Проте згодом розпочали розгляд апеляційної скарги. Серед загиблих на борту літака був Павло Ніконов. Батько хлопця Сергій Ніконов сьогодні розповідає, що син на фронт подався чи не з перших днів війни. У травні 2019 року йому та ще 5 військовим відкрили меморіальні дошки на стінах індустріального коледжу, де навчалися хлопці. Ніколи не було мечти у нього стати воєнним. Просто так вийшло. От, в технікум учился в індустріальному, потім в інституті, і коли повестка там в армії в 2010 году, він... Косить не буду, отслужу, вот так сказал. И пошел в 25-ку служить. Ну, он сам в военкомат поехал, прошел комиссию. И, ну, и приехал сам в военкомат добровольно. И 23 березня 2014 года он уже ушел. Ну, жене он подошел, сказал, говорит, мама, беда пришла, я пойду.